Ельдорадо майбутнього. Художник-кераміст з Люксембургу Паскаль Восталанд провів у Дніпрі майстер-класи для дітей. Однак дітки не просто малювали невеличкі фрески. Із цих фрагментів митець планує створити велике панно про незламну Україну. Кожна дощечка створена малечею з різних країн світу. Художник має на меті зібрати 2023 фрески і презентувати на виставці в Європі. Подробиці далі у сюжеті. Любий обережно. Більше десятка дітей завітала до Центральної міської бібліотеки, аби навчитися малювати фрески. Копітка робота під пильним контролем художника-кераміста з Люксембургу. Я не малював школу у мирному небі, в якому не літають російські ракети. Учні вже майже півтора роки, вони вчаться дистанційно і не мають змоги побачитися зі своїми однокласниками. Я сьогодні малювала літак «Мрія», який, на жаль, зараз розбомблений. Я знаю, що його начебто відбудовують, але я вирішила малювати саме цей літак. На фресках діти зображують мирну та квітучу рідну країну і те, як уявляють Україну майбутнього. Не оминають маленькі українці і свої страхи та переживання малюють наслідки великої війни. Вони на ці фрески малюють всі свої емоції або всі ці переживання, які вони отримали під час війни. Вчора дівчина робила свою фреску, намалювала кота на лодці. Ми всі здивувалися, що це. Вона дуже переживала за тих тварин, які померли внаслідок підриву Каховської ГЕС. Прийшли підтримати своїх дітей і батьки. Це дуже чудовий вид мистецтва. Я думаю, що він до вподоби дітям, особливо в даний час. Це знімає стрес. Я побачила це саме по дітям, по своїх, що вони якось ритм серця навіть заспокоюється і починають дихати спокійніше. Звісно, що і малювання зараз, і ліпка – це класно. Свої маленькі творіння юні українці залишають для художника-кераміста. На них у нього великі плани. А от на згадку про цікавий майстер-клас місьє Паскаль дарує незабутні враження та глиняні горнятка, які діти з його допомогою виготовляють власноруч. У кольор де Україна. Також у кольори України. Voilà. Voilà. Так. І on fait. Comme ça. Чекай, чекай. Да. Ось така ручка. Створити велике панно митця надихнули його учні. Вони і зробили перші фрески. Згодом місьє Паскаль приїхав до України і запропонував нашим дітям створити свої малюнки. Un dessin minimum. Діти із 196 країн прийняли участь у створенні цих фресок. Є мінімум одна дошка з країни, яку представляють. Дуже скоро у нас буде 2023 дошки з малюнками дітей заради миру. Спочатку це в Польщі дітки намалювали, потім Львів, Київ, Черкаси, Кривий Ріг та Дніпро. І після Дніпра ця виставка поїде далі в Європу. Ви знаєте, що ви – частина Європи, а цю виставку в жовтні побачить Люксембург. Загалом до виставки митець планує зібрати 2023 фрески, які намалюють діти з усього світу. Вони символізуватимуть цей рік. Наразі для панно вже створено понад 1500 малюнків. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».